65 наметів на 130 людей. У Дніпропетровській області на межі з Полтавщиною розгорнули наметове містечко. Воно готове приймати людей, які повертаються в регіон за кордону чи інших епідемічно небезпечних областей країни. Та ймовірно можуть бути інфіковані коронавірусом. Це не госпіталь, це місце обсервації. Це значно поки що простіша конструкція. Але в той же час ми мусимо бути готовими у разі негативних сценаріїв для того, щоб велику масу людей розміщати на таких подібних територіях. У кожному наметі по два ліжка та обігрівач. Облаштували й господарчу частину, зону з душовими та роздягальнями. Також на території мається автомобіль «Арс», який буде забезпечити санітарну обробку території і місць проживання. Автомобіль ДДА, який буде проводити дезінфекцію особистих речей, це буде проводитися під високою температурою, паром як особисті речі, так і обробляти матраси, одіяло, там, простиня. Два тижні – саме стільки часу люди перебуватимуть на обсервації. У разі необхідності їм нададуть кваліфіковану меддопомогу. У містечку чергуватимуть медики Царичанської центральної лікарні. Для них розгорнули два намети. Оскільки тут, ми говоримо условно, знаходяться здорові люди, тому тут немає традиційного, скажімо так, усиленого медицинского обеспечения, но есть медицинское наблюдение. Медицинское наблюдение, которое осуществляется путем, ну скажем, измерения температуры, измерения сатурации, если возникают какие-то и своевременный мониторинг общего состояния, потому что если состояние где-то будет ухудшаться, то моментально вызывается экстренная помощь, и человек госпитализируется непосредственно на госпитальную базу. Спочатку, коли вони поступають сюди, вони будуть проводити тестування, будуть вимірюватись температура, клінічний огляд буде проводити. І в разі необхідності, кожен день це обов'язково, слідкується за станом здоров'я пацієнтів. І в разі необхідності тоді вже буде відслідковуватись, який стан, і в залежності від цього будуть проводитись медичні заходи. Мешканці Могильова спочатку скептично сприйняли розташування поблизу їхнього села наметового містечка для обсервації. Потім заспокоїлися і навіть дали йому назву. Вони в нас стали навіть спокійніші, сумирніші. Ну, вибачте, назвали нашу базу «Проліском». У нас раніше був табір «Пролісок», який працював гарно. Це хороша назва. І вони тепер сказали, хай це буде «Пролісок». Так що ми бажаємо удачі. Хай це буде як учення хороше розвернуте. Да. Таке містечко – перша ластівка в Україні. Дніпропетровщина готова ділитися досвідом з іншими регіонами. Марія Бондар, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий».